Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква для нашої науки пропонує нам євангельське читання, в якому говориться про чудо, яке Спаситель створив в місті Капернаумі. Спаситель, воплощений Бог, прийшов на землю в Вифлеємі, тобто народився в Вифлеємі. Виріс Спаситель в Назареті, це вже Галілея. І коли Спаситель досягнув совершеннолетия, вийшов на общественне служіння, то Господь переспоселився в Капернаумі. Тому Капернаум в Євангелії називається, Господь називає його своїм містом. Це був великий город, торгове місто, яке було густо населено, ну, для того часу, по тим міркам. І Спаситель там був, проживав, тому що там було дуже багато душ людських, які хотіли почути слово спасіння. І от Спаситель на човні переправлявся на Гергесенську землю, і там в ту неділю, говорилося в Євангелії, як Спаситель там і селив двох біснуватих, дуже лютих, одержимих демонами. І це стало відомо не тільки на тій стороні моря, і на цій стороні. І Спаситель повернувся в Капернаум, люди вже знали, що Спаситель створив в Гергесенській землі. І зібралися коло Спасителя багато людей. І ось принесли одного розслабленого на постілі, тобто на носилках. І поклали перед Спасителем, і Спаситель каже йому: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої. Встань, візьми постель твою і ходи». Книжники, які завжди супроводжували Спасителя, слухали його слова і старались щось знайти таке, щоб його вловити в слові, щоб за щось його звинуватити. І вони послухали ці слова і почали собі говорити, ну, кожен думати про себе, що він богохульствує, тому що хто може прощати людині гріхи, крім одного Бога? А Спаситель каже їм, ці помисли Спаситель зрозумів, пізнав, і каже їм: «Чому думаєте худе, тобто недобре в своїх серцях? Що легше сказати людині? Прощаються тобі гріхи, чи встань, візьми постель твою і ходи? Ну, щоб ви знали, що син людський має владу на землі прощати людям гріхи». І каже розслабленому: «Встань, візьми постель твою і ходи». І хворий піднявся, взяв свою постель і пішов в свій дім. Люди, які бачили це чудо, дивилися, дивувалися і прославляли Бога за те, що Бог дав таку силу, владу людям. От така історія сьогодні нам пропонується Святою Церквою. Звичайно, тут само чудо, воно говорить про те, що Господь є владика життя і смерті. І Господь дарує життя, кому Він хоче дарувати, і відбирає життя, від кого Він хоче забрати. Це є влада Бога. І ніхто не може в цьому заперечити, бо ще сказати напротив. Перед ним не оправдається всяк живий. Тобто ніяка жива людина не може оправдатися перед Богом, що з Бога не зробив недобре, а людина може, ну, якби докорити Богові. І в цьому цей хворий, якого принесли, він також був, він вірив, що Господь його зцілить.
Цю віру мали ті, хто його принесли. Ну, в толкуванні говориться, що ще 4 чоловіки принесли його на постелі, на ті носилці. Вони мали всі, прийшли з вірою, що Бог його ісцілив, що Спаситель йому дає, дарує здоров'я. Но цю віру мав також і цей хворий, тому що іначе Господь його би не назвав чадом. Господь йому каже: чадо, прощаються тобі гріхи. Господь назвав його чадом за те, що він має віру, простив йому гріхи, тому що та хвороба, яку він мав, вона була за його гріхи. І Господь простив гріхи, і він мав встати і піти. Ну, коли фарисеї почали докоряти Спасителя, то він тоді спитав їх, що легше сказати, от по-вашому. Прощаються тобі гріхи, чи встань, і візьми постель і йди. Для фарисеїв було легше сказати: прощаються тобі гріхи. Чому? Тому що вони були люди лукаві, вони любили обманювати. А хто може узнати, що людині прощені гріхи чи ні? Це тільки та людина, до якої це стосується. А інші це не можуть зрозуміти. Чи простилися йому гріхи, чи не простилися. Ніяких ознак видимих в цьому немає. І вони думали, що легше сказати, обманути, прощаються тобі гріхи. Вони не простилися, ну і нічого. А люди думають, що простилися. А сказати: встань, візьми постель твою, це вже всі побачать. Чи ти маєш таку владу, чи не маєш такої влади. Якщо маєш владу, він встане і піде. Якщо не маєш, то він не встане і не піде. Тому для них було легше сказати: прощаються тобі гріхи, ніж сказати: встань, візьми постель і йди. Для Спасителя було навпаки. Більш головним було сказати: прощаються тобі гріхи, тому що гріхи були причиною хвороби. Коли причина нищиться, то послідки само зникає. І Господь потім, коли, щоб їх благословити, що він має владу і гріхи прощати, і зціляти, то Господь сказав, що візьми постель твою і ходи. Є такі хвороби, які попускаються за гріхи людські, є такі хвороби, які попускаються нам для слави Божої, як це було сліпонародженим. Є різні походження наших хвороб. Але якою би хворобою людина не була одержима, саме правильно людині сказати: Господи, прости мене, я винуватий. Я тебе образу, може, людина і знає точно свій гріх, і що вона не може зрозуміти, чим вона вирішила, що захворіла. Тому що може бути багато гріхів причиною, не один. То вона просто має покаятися в тому, що вона розуміє, що це гріх. І попросити у Бога пробачення. Це є то правильне основання, котре ми маємо класти, бажаючи отримати від Бога здоров'я. Якщо людина не кається, а просить Бога, то тільки ісцели мене, Боже, ну Бог може все зробити, але вона в собі залишає причину хвороби. А якщо причина залишається, то вона сьогодні, Бог їй і дасть здоров'я, там через пару днів вона знову захворіє, тому що причина гріха, причина хвороби залишається людині. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми проводили життя в покаянні. Чи здорові, чи хворі. Завжди треба шукати в собі якісь недоліки перед Богом. І просити у Бога прощення за це. І молитися Богові, щоб Бог благословив наше життя, щоб благословив тих, хто рядом з нами, поруч з нами, хто близький нам, хто нам рідні. Оце є задача і той подвиг, який має звершувати кожен християнин. І тоді Господь дає все, і дає здоров'я, дає прощення гріхів. І така людина, якщо вона переходить у вічність, вона сподобляється честі бути спасеною на небі. І отримати ту вічну славу, заради якої людина створена Богом, в якій вона знаходить собі
вічну радість і блаженство у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.